Слава Україні! День в Одесі проходить без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Саме в нашому місті міністр оборони України Олексій Резніков та його хорватський колега Маріо Боножич обговорили питання підсилення українських сил протиповітряної оборони та питання гуманітарного розмінування. Впевнений, що двосторонні домовленості покращать не лише нашу обороноздатність, а й показують всьому іншому світові, що наші союзники залишаються з нами і будуть з нами до повної перемоги України, ну і, звичайно, після настання миру. Дякуємо, Хорватія. Ще одна приємна новина, і саме з Одеси, з нашого міста. У нас вперше в місті проведено операцію з трансплантації серця. Всі такі гуманітарні питання, які стосуються життя наших громадян, звичайно, перш за все, заслуга наших Збройних сил України та наших сил оборони на півдні держави. Дякуємо усім, від командувача до рядового бійця, тим, хто забезпечує роботу та життєдіяльність Одеської області та міста Одеса. Ну, звичайно, в нашому регіоні продовжується ліквідація наслідків стихійного лиха. Штормове попередження діє і надалі. Дякую енергетикам та комунальникам за те, що вони роблять для кожного з нас. І, звичайно, дякую кожному, хто дотичний до вирішення цих питань. Ситуація в регіоні повністю контрольована. Всі інфраструктурні об'єкти та структури продовжують працювати в умовах воєнного часу. Всі органи влади, всі відповідні особи регіону та на місцях працюють і виконують свої обов'язки. І, звичайно, буду говорити про штормове попередження у морі. Не забувайте, що за такої погоди питання мінно-вибухової небезпеки, вони стають ще більш актуальними. Бережіть себе та своїх рідних і близьких. Ну і, звичайно, пам'ятайте, що лише ворогові ми кажемо по-одеськи ласкаво просимо до пекла. А кожному з вас я хочу сказати, посміхайтеся, наскільки це можливо. Вірте у Збройні Сили України, у нашу перемогу та мир. І слава нашій українській нації. І смерть ворогам. І не забувайте кохатися. Нам потрібні українці і україночки, маленькі, які вже будуть зростати при мирі, в мирній державі, могутні і незалежні. Тримаємо стрій і продовжуємо наш з вами спільний інформаційний день. Ще одна доба, яка наближає нас до перемоги.